Чаваш ен Россий спорт çржыве форума иртерме хадер. Паян Спартак физкультур басывлыха çирплетмелле комплексра юпа уйхин тăхăрмăшĕнчи форум мĕнлере хуçăлнине тепĕр хут хатĕрленсе пăхрĕç. Унта пин çурă çын хутшăнать. Пер жержив перушкан, що каларжеде бігурза, Спартакра баян репіці сиртре. Вона яргілігінзем хош первертан лага уж немає, що аксавнишла рудорура, щірм 2 метр воромаш раші яла в нізі духнені бельгердіш. Форума уж на щеді ще жірем яла відагандувать. Тебер яла в жузем юрлаган хора духма булужеш. Везем чера джаржава за ільдереш. Он зробушні ГТО віжі за спалені гірзігдартма та балортна. Ке везем ялан єліх вирос та дачеваш класікін джень. Дунаєвський та дачайковський гевеліні. Регина Губайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика.